У Черкасах на засновника проекту «Зупини гуся» напали невідомі. Чоловіки розпилили газ із балончика прямо в обличчя Вікторові Волинцю. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, активіст полює на водіїв, що паркуються, як їм заманеться. На автівках порушників Віктор Волинець лишає відповідну наліпку. Цього разу він хотів наклеїти візочок на машину, яка стояла на місці для людей з інвалідністю, бо та не мала жодних позначок. До Віктора Волинця відразу підбігли кілька чоловіків і почали розпилювати йому в обличчя газ. Нині в активіста серйозні хімічні опіки очей. Він звернувся до правоохоронців. Мій право, їздить без значка. Добре.